Товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свиновода», як і завжди, радий вас вітати. Друзі, дякую, що перейшли до цього відео, обов'язково залишайтеся разом з нами, трішечки попрацюємо, ну і куди ж без цього обговоримо певні дуже важливі питання, які безпосередньо торкаються нашої улюбленої разом з вами галузі, галузі свинарства. Але перед тим, по старій добрій традиції, попрошу від вас подобаєчку, знак підтримки всього того, що ми робимо. Ну і обов'язково, друзі, вступайте до дискусій і до коментарів з приводу того, що в подальшому ми будемо разом з вами обговорювати. А обговорювати, друзі, будемо разом з вами, як і завжди, щонеділі, ситуацію, яка складається навколо куплі-продажі маленьких відгодівельних поросяток. Я, як і завжди, в найменших подробицях розповідаю, що у нас відбувається із цінами у нашому Конотопському районі, це Сумська область. Ну, а від вас, як і завжди, прошу перейти в коментарі і написати те, що відбувається у ваших регіонах із цінами на маленьких поросяток, із попитом. Що відбувається у вас? Почали поросяток купувати у ваших регіонах чи навпаки? Можна так сказати, наш бізнес завмер. Значить, що стосується всього того, що відбувається в нашому регіоні? Друзі, сьогодні у нас 22 вересня на календарі. Це, щоб було чітке розуміння, на який період саме відзняти це відео. Друзі, якщо у нас мова йде про базар і все те, що відбувається на ньому із цінами на поросяток, то тут ситуація, я би так сказав, доволі печальна. Буквально от декілька хвилин тому назад спілкувався із своїм колегою, який їздив на ринок, і ситуація наступна. Більше 20 автомобілів виїжджало на базар, відповідно, поросят тьма тьмуща, що стосується покупця, є, не можна так сказати, що його зовсім немає, але відносно кількості поросят покупця зовсім-зовсім мало. Що стосується ціни, друзі, від 1000 до 2500 гривень за поросятко. 1000 – це здебільшого поросятка, вага яких від 8 там, до 10, до 11 кілограмів. Якщо поросятка, вага якого 12, 13, 15, від 1500 до 2000 гривень. Якщо вага поросяток більше 20 кілограмів, то ціна 2200, 2300, 2500, не більше. Що також слід зазначити, що свинок сьогодні на базарі брали значно-значно краще, аніж кабанчиків. Люди, які беруть свинок, говорять якраз про те, що дожилися до того, що надзвичайно важко знайти когось, хто би міг приїхати і каструвати кабанчиків. Зазвичай кабанчики в нашому регіоні люди купують значно охочіше, вони користуються значно більшим попитом, ну тому що більшість людей, можна так сказати, звикла трішечки, що кабанчики трішечки менше хлопот доставляють, вони не гуляють так, як свинки, ну і відповідно значно довше їх можна тримати під час процесу відгодівлі. Друзі, що стосується реалізації з дому, 2-2500 гривень – це ті ціни, за якими і я, і мої колеги намагаємось реалізовувати поросяток з дому. Я вважаю, що дешевше сенсу реалізовувати їх немає, краще їх залишити собі на відгодівлю. Загородки поступово пустіють, завтра черговий безхвостик їде до своїх власників новеньких, ну а ми потихеньку рухаємося по робочих процесах далі. Товариство, обов'язково чекаю інформації від вас стосовно того, які ціни у ваших регіонах на маленьких поросяток, що відбувається із попитом. Ну і, як і завжди, всім бажаю, друзі, мирного неба, бережіть себе, рідних, близьких, до нових зустрічей!